Високоповажний пане прем'єр-міністре, шановний Марк, шановне панство, радий знову вітати вас в Україні. На жаль, цей раз ваш візит відбувається в найтемніші для нашої держави часи, під час війни. Добре пам'ятаю ваш попередній візит в лютому, який став дуже потужним проявом солідарності для нашої країни, візитом підтримки. В період різкого наростання загрози, яка, на жаль, зреалізувалась, і сьогодні ми маємо війну, але сьогодні ми маємо вже не на словах, а на ділі підтримку від вас, пане прем'єр-міністр, від вашої країни, підтримку в усіх сферах, від постачання Україні необхідної зброї, амуніції, до гуманітарної підтримки, до прийому наших біженців, до підтримки нас фінансово, до підтримки нас санкційними режимами, які запровадили Європейський Союз проти Росії, вже 6 пакетів, і це також сприяє завершенню цієї війни, і ми сподіваємося, що це станеться якнайскоріше. Звичайно, ваша особиста підтримка і під час надання нам кандидатства, і під час розмов з нашими партнерами щодо постачання нам зброї, ми якраз обговорювали з вами, як і з Німеччиною йшли перемовини, і з іншими країнами-партнерами, і зараз ви також на вістрі допомоги нам стоїте в перемовинах з нашими партнерами щодо постачання всього необхідного для нашої держави і сьогодні. Thank you so much, Prime Minister, dear Dennis, for those very warm and kind words. And let me say, it's strange to be back. I was here on the 1st of February, and there was this strange feeling that something might happen. And then, of course, on the 20th of February, Putin announcing that Donbass was now part of Russia, and then on the 24th of February, he actually invading Ukraine. I'm very happy that we were able to solve the issue of candidate status. And as we discussed, sometimes you really have to give it to somebody. And here, I think it was Ursula von der Leyen who came up with a formula and a way to strategize about this, which was extremely helpful, and therefore the whole of the EU was able to come together. And I know how important this was, and I was really, really very happy that we could do that. And it was not easy, as you know, in some countries, in Portugal, France, Denmark, Germany, ourselves, we were really thinking, can we do it now, should we do it later this year? But I think the fact that we were able to agree on this has been a galvanizing moment. So I'm so happy also for you pushing on this, and also for the president pushing on this.